Усім привіт! З вами на зв'язку InScience. Ми вітаємо вас на нашому лекторії Science for Kids. І тут я одразу хочу сказати, що ми трішечки змінюємо назву, і вже скоро ви дізнаєтеся, якою вона буде. Тому будемо потім чекати після анонсу на ваші коментарі. Отже, сьогодні разом з палеонтологом Вадимом В'яненко ми будемо говорити про те, якими були ссавці в епоху динозаврів. Як ви думаєте, коли з'явилися пращури справжніх бобрів, якими вони були? Вони були великими чи маленькими? Чи дійсно існували ось ці білки, яких показували, якщо ви дивилися льодовиковий період, то та шаблезуба білка, яка бігала з горішком? Тобто, чи дійсно вони колись були? Як ви про це? Що ви про це думаєте? Пишіть зараз в чаті і в коментарях. А я одразу скажу, що про це та ще про багато чого ми з вами сьогодні якраз від Вадима і дізнаємось. Отже, спочатку я хочу вам нагадати структуру нашого вебінару. Він, як завжди, традиційно буде складатися з 4 частин. Це безпосередньо лекція Вадима В'яненка. Потім ми разом повчимо англійські слова, пограємо з вами в Кахут і перейдемо до ваших запитань та наших відповідей. Ну що ж, я думаю, прийшов час вас познайомити з Вадимом, якщо ви його ще не знаєте. Тож, Вадим В'яненко – палеонтолог, орнітолог, кандидат біологічних наук, науковий співробітник відділу палеонтології Національного науково-природничого музею Національної академії наук України. Вадиме, привіт! Вітаю, друзі! Ну що ж, я тоді розпочинаю. Сьогодні ми з вами поговоримо про тварин, які з'явилися в часи динозаврів, які ховалися в їхній тіні, які були спочатку маленькими, потім росли, потім вони ставали рівнею динозаврів, а пізніше навіть полювали на них. Як уже Оленка сьогодні сказала, ми з вами поговоримо про ссавців. Ми з вами також ссавці. І, власне, перше питання, коли з'явилися ссавці на нашій планеті? Вчені говорять, що все розпочалося в той час, коли одна неслухняна риба вирішила вилізти на суходіл. Трапилося це десь близько 375 мільйонів років тому. Цю рибу, ну не зовсім рибу, але близьку родичку риби і земноводних, звали Тікталік. Знайшли її на півночі Канади у 2006 році. Відомий американський палеонтолог, якого звали і звуть, власне, Ніл Шубін. Саме 375 мільйонів років і прийнято вважати початком появи всіх наземних і ссавців також. Тікталік пройшов своє перетворення і уже в пермському періоді з'являються, власне, наступні пращури ссавців. Це біармозухи, горгонопси, естеменозухи, цинодонти. Як ви бачите, верхні двоє мають такі великі шаблезубі ікла. Вони, звісно, були хижаками. Естеменозух був травоїдним, ще були там різноманітні паєрозаври, типу скутозаврів. І найбільше серед них схожих хто на ссавців? Правильно, цинодонти. Але трапилася в кінці пермського періоду велика криза, велике вимирання, і практично всі ці пращури ссавців-терапсиди вимирають. Залишаються лише найстійкіші. Серед них тероцефали, листозаври та еуцинодонти. І от якраз еуцинодонти і дають початок тим уже практично схожим на сьогоднішніх ссавців. Всі вони доживають до появи динозаврів на нашій планеті, а саме до початку мезозою. Як же виглядали і коли, власне, з'явилися перші уже дійсно ссавці? Власне, ми до цього, напевне, давайте ми з вами одне слово уточнимо. Воно буде досить часто зустрічатися протягом всієї нашої лекції. Це формація. Ви будете чути різноманітні формації, де знаходили скам'янілі рештки тих чи інших ссавців. Так от, формація – це однакові гірські породи, які утворилися в один час і за однакових умов. А ось, власне, і перші родичі ссавців, перші ссавці.
І тут, знаєте, все не так просто, тому що, наприклад, Харамі'яві Клеменсені була знайдена в Гренландії у формації, як я вже казав, Флемінгфьорд. Були знайдені дві щелепи цієї тваринки. І трапилося це, вийшло так, що ця тваринка жила десь 208 мільйонів років тому. І вчені довгий час вважали, що це перший савець. Але потім палеонтологи знайшли наступну тваринку – каєнтотеріума. І, на відміну від Харамі'явії, каєнтотеріум уже був знайдений не за кількома кісточками, а знайдений цілий скелет і навіть більше того – складкою яєць. Так, саме яєць, тому що перші савці вони відкладали яйця, як сьогодні роблять тварини в Австралії. Я думаю, ви знаєте, це єхидна, качкодзьоб. І каєнтотеріум був знайдений, власне, у формації каєнта в Аризоні, в Сполучених Штатах. Вік цієї тваринки був значно менший, це 178 мільйонів років. Розмір тіла тваринки був до метру, і довгий час вважали, що каєнтотеріум рив нори, у нього лапки такі, були ніби приспособлені для цього, і жив в норах. А пізніше вже палеонтологи переглянули свою точку зору і вирішили, що каєнтотеріум насправді вів напівводний спосіб життя, тому ці лапки могли слугувати йому для плавання, а не для риття нірок. І знову-таки, не все так просто, знаходять ще одного савця, тріасового відкладача яєць. І знайшли його ніде інде, як на території Уельсу, це Велика Британія. І цей савець був набагато старіший за двох попередніх. Вік йому датують десь 220-210 мільйонів років тому. Це була невеличка тваринка, всього 10 сантиметрів. Як бачите, всі перші савці були дуже маленькими. Жила тваринка в норах, вела нічний спосіб, харчувалася комахами і іншою дрібнотою, яку могла зловити. Звали тваринку Морганукодон Ватсоні. Але ця тваринка була наскільки примітивно, мала наскільки примітивну будову, що її спочатку сприйняли як савця, а потім переглянули свою точку зору і побачили, що дана тваринка не має дуже важливих ознак савців, яку маємо ми з вами. Це слухові кісточки, які у нас є в середньому вусі. І це якби одна з ознак савців. Тому Морганукодона вирішили вважати не просто як савця, а як родича савців, і розглядати його ширше в кладі Mammalia formis. Ну що ж, що вміють робити ще савці? Звісно, смоктати молоко. Всі ми з вами в дитинстві полюбляли молоко. І хто ж перший із савців навчився це робити? Звісно, мікродокодон граціліс. Ця тваринка знайдена в формації Даохугу, провінції Внутрішня Монголія в Китаї. Вік цієї тваринки 166 мільйонів років тому. Теж була досить таки маленькою, всього 10 сантиметрів, а вага лише 9 грам. Проте ця тваринка вже полювала на комах. А чому вона навчилася смоктати молоко? Та тому, що в неї вже був під'язиковий апарат, який дозволяв це робити. Попередні родичі савці, і, власне, перші савці, смоктати молоко не вміли. Ну що ж, зараз ми з вами поговоримо про страшних савців минулого, власне, про вампірів. Але ці вампіри були теж такі перші, тому не зовсім той вампіри. Агілокодон скансоріус. Він був знайдений у відкладеннях формації, знову-таки, Тяоджишан, внутрішня Монголія, Китай. От зверніть увагу, дуже багато тваринок будуть знайдені в Китаї. Це такий спойлер на майбутнє. Вік даної тваринки 165 мільйонів років, довжина вже трішки більша 13 сантиметрів, а вага 27 грам. А чому він був вампіром? Та тому, що в нього зуби були пристосовані для того, щоб розгризати гілочки дерев і смоктати сік. Ніякої крові. Все цивільно, все як справжній вегетаріанець. Тваринка була схожа на білку, мала цупкі лапки, якими лазила по деревах. Ну і, власне, як я вже сказав, зуби пристосовані для розгризання кори і смоктання соку. Звісно, не всі перші савці могли жити на суходолі.
тому що їх було з'являлося більше і більше, було вже забагато, і щоб урізноманітнити сферу свого життя, деякі ссавці вирішили, що вони будуть жити в кронах дерев і планувати з гілки на гілку, як, наприклад, роблять на сьогодні білки-летяги. Так от, відразу в Китаї було знайдено три таких ссавці. Перший – це Volaticotherium antiquum, другий – це Vilevolodon diplomilos і Myopatagium furculiferum. Всі вони знайдені, як я вже сказав, в Китаї, в провінції, в різних шарах, але в провінції внутрішньої Монголії. Вік їхній приблизно однаковий, це 161-164 мільйони років. Але, що саме цікаво, що не всі з них були хижаками, як, наприклад, Volaticotherium, який полював на комах, Vilevolodon їв рослинну їжу, а Myopatagium взагалі полюбляв м'які частини різних рослин та стебла, листки чи навіть плоди. Ну що ж, повітря заселено ссавцями, наземні екосистеми теж, залишається вода. І тут на арену виходить цікава тваринка – Castorocauda lutrasimilis. Цікава така назва, і відразу розкажу, чому саме так її назвали. Тому що кастор з латині – це бобер, кауда – це хвіст. Тваринка мала хвіст, схожий до бобра. А назва самого виду – lutrasimilis – перекладається як подібна до видри, ще одної тваринки, яка жила у воді. Знайдена вона була у відкладеннях масиву Даохугу, внутрішня Монголія, теж Китай. Вік 164 мільйони, і подивіться на її розмір, це вже практично був гігант, 42,5 сантиметри, і вага від пів кілограма майже до кілограма. Харчувалася рибою і водними молюсками. Так. Водичка, суходіл і крони дерев зайняті, залишається що? Правильно, підземне середовище. І я вас хочу познайомити з першим кротом. Docophosaur brachydactylus. Знайдений знову-таки в Китаї, вік 160 мільйоналіть, харчувався схожим способом, як і сучасні кроти та сліпаки. Тобто їв дощових черв'яків, ну або аналогів мезозойських і різноманітних безхребетних комах, личинок, які знаходив під землею. Хочу вам нагадати, що ми з вами відносимось до плацентарних ссавців, тобто до справжніх ссавців. І прийшов час познайомити вас з Юра Маєю, першою представницею плацентарних ссавців. Ну, власне, як і ми з вами. Знайдена вона була знову-таки в Китаї, вік 160 мільйоналіть, була тваринка невелика, довжина 7-10 сантиметрів і була хижаком. На неї, до речі, полювали динозаври, як бачите, з картинки. Ну що ж, не на всіх ссавців перших полювали динозаври. Були і винятки. І перед вами один із таких винятків – Repenomamus giganticus. Це ссавець, який уже міг собі дозволити полювання на пситакозаврів. Власне, динозаврів. Знайдений він був у Китаї, було знайдено декілька видів. Вік 125 мільйоноліть. Довжина різних видів була від 50 до 100 сантиметрів. І вага від 4 до 14 кілограмів. Були вони, звісно, м'ясоїдами, харчувалися динозаврами та іншою дрібнотою, яку могли зловити і з'їсти. Ну що, ще один водний ссавець, про якого стало відомо. Це Ліакодон Хуї. Знайдено його було у відкладеннях формації Дзюфатан на північному сході Китаю. Вік 120 мільйоноліть, довжина 30,5 сантиметрів разом із хвостом. Тобто тваринка вже була меншою за її попередницю, яка теж проживала в водичці. Харчувалася аналогічно рибою та різноманітними водними молюсками. А тепер до вас запитання. Відповідь пишіть Оленці у чаті. Як ви думаєте, чому так багато ссавців минулого було знайдено саме на території Китаю? Так, зараз ми почекаємо трішки, щоб всі встигли написати свої припущення. Нагадую, не забудьте перемкнутися на українську мову, бо зараз я бачу набір букв різний англійських. Отже,
З'являються перші варіанти. Тому що Китай великий, бо він великий і теплий, бо в Китаї дешево, бо вони там жили. Того, що це Китай. Є також варіанти, що ну, ми не знаємо, тобто очікуємо, Вадима, від тебе відповіді. Також пишуть, що там було багато поживи, знову ж таки, було багато їжі, припущення стосовно того, що, можливо, там дешевше жити. От, і, в принципі, що ще там приємна пожива середовища, і в більшості все зводиться саме до того, що там є їжа. Тож, як то воно було насправді? Чому саме Китай? Давати правильну відповідь? Так. Ну, по-перше, тому що в часи мезозою, в часи динозаврів і перших ссавців, Китай ніколи не був повністю покритий водами Світового океану, на відміну від території України, яка практично весь мезозой була покрита водою океану і була фактично його дном. Ну що ж, продовжуємо далі. У нас ще трішки є цікавих ссавців. Я думаю, що всі ви дивилися мультик «Льодовиковий період». І всі пам'ятають Скрата, білочку, яка бігала з жолудем, ховала його скрізь. Так от, мультик вийшов у якомусь 2002-му, здається, році. І автори цього мультика вигадали білочку Скрата. От їм здалося, що білочка з шаблоподібними іклами – це буде дуже прикольно. Ну, насправді, це дійсно прикольно. Але на той час ніхто не думав про те, що така тваринка існувала коли-небудь на нашій планеті. І якщо пам'ятаєте, Скрат жив в часи останнього льодовикового періоду з мамутами, з шаблезубими тиграми, з великими лінивцями. І лише в 2011 році, через 9 років після першої серії льодовикового періоду, палеонтологи в Аргентині знаходять справжню шаблезубу білку. Вік цієї білочки був 100 мільйонів літ. Власне, ця білочка не жила в часи останнього льодовикового періоду і не на території Північної Америки. Жила вона на території Південної Америки і жила вона в часи динозаврів. Довжина цієї тваринки було 20 сантиметрів, була вона всеїдною. Мордочка в неї чимось була схожа на куницю більше. Ну і журналісти, коли дізналися про таку знахідку, вони її охрестили якраз шаблезубою білкою. А науковці дали їй назву Кронопіо дентіакутус. Ну, що, власне, і буде шаблезубою білкою. Ну, і до родичів бобрів. Перші бобри з'явилися в часи динозаврів. І назву цьому першому бобру дали Вінтана, що перекладається дослівно як удача. Вінтана сертісі. Знайдена вона у формації Маеверано, це Мадагаскар. Довжина першого бобра цього була 60 см і вага 9 кг. Досить таки велика тваринка була. Вінтана ділила своє середовище проживання з такими динозаврами, як Масякозавр і Репетозаурус. Ну, я думаю, про Масякозавра всі пам'ятають, це такий дивний динозавр. По сьогодні не знають, для чого йому була потрібна така дивна зубна формула. В нього зуби стирчали в різну сторону. Сторони, на кого він полював, по сьогодні невідомо. Так от, повертаючись до Вінтани, тваринка мала чудовий нюх, слух і сутінковий зір, що, власне, досить таки добре його виручало під час полювання. Ну і згадаємо про рекорди серед ссавців минулого. Так от, на території Казахстану та сучасної Монголії часи олігоцену жили величезні безрогі носороги, які називалися парацератеріуми. Тварина в висоту сягала до 5 метрів, в довжину 7, а навіть за деякими оцінками до 8 метрів. Це були найбільші сухопутні ссавці за всю історію існування нашої планети. Або, ну, поки більше ще не знайшли. Так от, 34-23 мільйони років тому ці тварини ходили по території сучасного Казахстану та Монголії. Більших тварин поки що, наголошую, не знайдено. Ну і тепер, звісно, я вам пропоную домашнє завдання.
Дивіться, що вам потрібно зробити? Кожного вебінару ми задаємо якесь домашнє завдання. Це малюнок, відео, анімація. І результати ви надсилаєте в Telegram. Яке ж цього разу домашнє завдання? Вам потрібно вигадати персонаж свій, ссавця, який може одночасно жити в воді і на суші, або у повітрі і в воді. Ви його можете зобразити як малюнок, нагадую, анімацію або відео. І як би виглядав, власне, цей ссавець, що б він міг робити, на кого полювати і як жити. Ну і наступне завдання – це будемо вчити трішки англійську. Ми сьогодні з вами поговорили про ссавців, які любили молоко. У них були пращури. Власне, серед цих пращурів були шаблезубі. І навіть сьогодні траплялися гігантські тварини серед ссавців. Так от, як же буде ссавець англійською мовою? Mammal. А як буде молоко, яке полюбляли пити ссавці? Milk. Як англійською мовою буде пращур? Ancestor. А шаблезубий? Saber-toothed or saber-toothed. Ну і, власне, гігант. Giant. А тепер я передаю слово Оленці. Дякую за увагу. Дякую, Вадиме. Друзі, тож я хочу вам анонсувати наші наступні вебінари і також поцікавитися, можливо, тепер у вас, окрім улюблених динозаврів, скажімо, з'явився приклад представників давніх ссавців, які жили в епоху динозаврів чи після них або до них. Поділіться, будь ласка, в чаті або в коментарях найцікавішим фактом, який ви сьогодні дізналися, або, наприклад, новою улюбленою твариною, якщо вона у вас з'явилася. Також ви можете це зробити зараз тут в чаті в Зумі або в коментарях у відео на Ютубі, і ми будемо вам дуже вдячні. Наступні події, які на вас чекатимуть, це вебінар 19 грудня від ботаніка Олексія Коваленка, де ми будемо говорити про фантастичні гриби та де їх шукати. А вже в наступний вівторок у нас наша лекція-сюрприз, яка була анонсована в розкладі. І от сьогодні ми нарешті раді вам повідомити, що ця лекція буде від Марини Юрловської з компанії Skyloom, і вона для нас розкриє магію зображень про фото та штучний інтелект, і як це може бути поєднуватися. Ба більше, там на цій лекції на вас чекатиме дійсно справжній сюрприз, тому чекатимемо вас на наступних вебінарах. Для слухачів та слухачів наших старших, якщо вам подобається наш лекторій, ви можете підтримати його на Patreon або на BuyMeACoffee. А до всіх, взагалі всіх, хто дивиться нас на Ютубі, не забувайте, будь ласка, підтримати нашу лекцію вподобайкою, коментарем та поділитися нею з своїми друзями та подругами. Тож, дякуємо, що ви з нами, і до нових зустрічей. Па-па!